Існує три основних ін'єкційних методи. Це, наприклад, блокади, так звані, або ін'єкції глюкокортикоїдів, PRP-терапія або плазматерапія, та ін'єкції гіалуронової кислоти, так звані хондропротектори, які, або ендопротези синовіальної рідини. От. І ви нам зараз про них детальніше розкажете. Добре. Один із найстаріших і найвживаніших методів – це глюкокортикоїди, препарати стероїдної групи, які швидко знімають запалення, вводяться в тригерні точки, в суглоби, в порожнину суглоба, в м'язи. Перевага основна така, що швидко знімається запалення, але, звісно, є й недоліки. Це підвищення рівня цукру та підвищення артеріального тиску у пацієнтів, які страждають на або гіпертонію, або цукровий діабет. Наступний метод – це ін'єкція гіалуронової кислоти. Вводяться препарати у порожнину суглоба. Основна їхня дія – це амортизація всередині суглобу під час рухів та змащення хряща, зменшення їх тертя суглобових поверхень всередині суглоба. Так, тобто суглоб, давайте ще зупинимось. Угу. Тобто виходить, що це не в кістку йде укол, а саме от так, куди? Так. Типу... Дуже часто пацієнти лякаються того, що саме в кістку там, чи в хрящ вводиться голка, вводиться препарат. Покажу на вашому прикладі коліна. Зазвичай нога рівна. Ага, окей. Вводиться голка з боку. Угу. Ну, дуже рідко з цього боку. Просто знаходиться порожнина, в яку можна попасти в капсулу суглоба голкою і, грубо кажучи, це прокол шкіри. Тобто йде не в кістку, а саме... Так, в порожнину. Це навіть легше, ніж внутрішньом'язовий укол. По відчуттям. Із недоліків, можливо, це там місцеве почервоніння, реакція звичайна організму на стороннє тіло. Але зазвичай швидко проходить, якщо це не алергічна реакція. Якщо це алергічна реакція, то потрібно аспірувати назад. Ну, тобто витягнути якось цю... Так, аналогічна процедура, просто забираємо цю гіалуронову кислоту, якщо вона не сприймається організмом. Лікар може зробити одразу на прийомі, тобто якщо раптом щось десь не так, то... Зазвичай це не відразу, там наступний день, через день може таке загострення бути. І як часто воно буває? Тобто чи дійсно цього варто так боятися сильно? Дуже рідко. Скільки років в коловну, ні разу ще не було такого. Добре, зрозуміло. Тобто це надзвичайно рідкісне явище, але якщо воно трапиться, то потрібно прийти до лікаря і лікар виправиться. Так, зрозуміло. Третій метод – це один із основних таких нових методів, які використовуються в травматології і ортопедії, і не тільки. В будь-які тканини сполучні людини можна плазму крові пацієнта вводити. Основна функція PRP, тобто плазми збагаченої крові, це регенерація і зняття запалення в результаті. Основні переваги – це те, що це власна тканина організму, кров пацієнта, тому алергічних реакцій не може бути. Травматологія та ортопедія має дуже гарну ефективність. Дана методика, особливо при лікуванні, наприклад, ушкодження менісків, ушкодження зв'язкового апарату, сухожилків в коліні, наприклад, при лікуванні ротаторної манжетки плеча. Це десь тут? Так. При ушкодженні суглобової губи, там, наприклад, кульшового суглоба. Саме про сухожилки хотів би ще наголосити, бо відмінність PRP-терапії в тому, що її можна вводити і в сухожилки також, бо глюкокортикоїди не можна, тому що є ризик розривів, атрофії сухожилка та його розриву, якщо часто використовувати. А гіалуронова кислота, в принципі, тільки в порожнину суглоба проводиться ін'єкція. А сухожилки – це як, куди? Тобто, якщо на руці, це, наприклад, як орієнтуватись?
Якщо дуже часто запалюється сухожилок, який відводить великий палець перший, ось це він. Угу. Ось ми можемо виділити. Так. Тобто м'яз іде, кріпиться тут, іде сюди, і десь є сухожилково-м'язовий переход, і далі йде тільки сухожилок, який кріпиться дистальним, угу, відділом до кістки. І тобто в нього можна вводити якраз. Угу. Так. З приводу протипоказань, які можуть бути, є відносні протипоказання, які минають з часом. Це ГРВІ, наприклад, тобто гостре запалення там будь-чого, в принципі, з підйомом температури, прийом ліків, які впливають на згортування крові, вагітність, лактація, угу, в такому плані. Ну, але коли, власне, ці всі періоди закінчуються, то можна приходити до лікаря, так, і обговорювати з ним. Ага, так. А є якісь стани, про яких взагалі не можна, от, так, звичайно, чи інші ін'єкції робити? От, скажімо, два основних таких протипоказання абсолютних, які, при яких не використовується дана терапія. Це захворювання крові, онкологія крові або кісток. То виходить, це вже індивідуально з лікарем на консультації, mm-hmm, там можна буде прийти обговорити, та, який саме метод підходить, так, конкретно при такому діагнозі, ну, власне, який діагноз, який метод підходить, чи немає протипоказань. Ось, так, тобто, зрозуміло. Можна навіть комбінувати ці всі три методи, там, відповідно, з проміжками часу, які дозволяють це робити. Угу. А, зрозуміло. А ці протипокази про онкологію і захворювання крові, вони стосуються лише PRP чи всіх захворювань? Чи це уточнення? Тут лише PRP. Лише PRP, ага, зрозуміло. Добре. Ще тоді питання одразу, як проходить ця процедура, тобто, uh-huh, чи потрібна підготовка, я так розумію, це все в рамках там консультації відбувається, і особливо там, uh-huh, ну, перебування, там, планувати час там на годину-дві в стаціонарі, його не потрібно. Ні-ні. Підготовка є, так як до попередніх методів підготовки, ну, немає ніякої. До PRP-терапії має бути підготовка така, як до здачі загального аналізу крові. Це бажано бути на голодний шлунок, пити водичку, не вживати там кавових напоїв, не вживати алкоголю, сигарет напередодні. Ну, бажано за добу, а так хоча б за 4-5 годин до забору крові. Бажано відмінити ті препарати, які впливають на згортування крові, якщо це можливо, ну, попередньо консультувавшись з лікарем, який назначав ці препарати. Ну, з підготовки все. Угу. Як проходить сама процедура? В маніпуляційному кабінеті забирається кров венозна в пробірку. Пробірка ставиться в центрифугу, там протягом 5-10 хвилин проходить розділення крові на фракції, і лікар вже необхідну фракцію забирає шприцом та проводить ін'єкції. Ну, це якщо PRP, а якщо це гіалуронова, наприклад, кислота, то можна просто, типу, приходити в кабінет і все, тобто до лікаря. Так, вже забору можна... аналізів його нема, по суті, так, правильно? Так, це все на місці проходить. Ага, зрозуміло. Ну, і триває, тобто, в рамках консультації. Угу. Після цього можна одразу йти додому. Після будь-яких ін'єкцій можна, ну, спокійно продовжувати життя, як і до того. Зрозуміло. Дуже дякую за інформацію. На здоров'я.